Почнемо з ситуації в тимчасово окупованому Мелітополі. Про це більше попросимо розказати нашого включанта наступного. Це міський голова Іван Федоров. Пане Іване, мої вам вітання. Бачили сьогодні зранку інформацію про бавовну в Мелітополі. Чи можете розказати більше? Так, вітаю, я вас дякую за запитання. Вибухи розпочалися вчора по обіді. Вони розпочалися в місті приблизно о 12, коли все місто почуло вибухи. І тоді, скоріш за все, спрацювала ворожа система ППО, яка безпосередньо розташована серед житлових кварталів. Багато разів ми вже повідомляли про те, що після її роботи страждають навколишні будинки, і уламки цих ракет просто падають на вулиці нашого міста. Наступна череда вибухів відбулася приблизно 9-ї вечора, коли поблизу нашого аеродрому Мелітопольського почалися автоматні черги, перестрілки між собою. Скоріше за все, в черговий раз щось підрозділи армії ворога між собою не поділили, а після того також розпочалися вибухи і продовжувалися перестрілки. Все це відбувалося напротязі декількох годин в тимчасово окупованому Мелітополі. І ранок для ворога також розпочався зовсім негарно. Розпочалися вибухи, надпотужний вибух, який чуло не лише місто Мелітополь, а й навколишні села навколо нашого міста. І цей вибух був поблизу залізничної дороги, залізничного депо. Деталі повідомо трохи згодом, але ми чітко знаємо, що саме в тому місці ворог концентрує як свою ворожу техніку, так свої боєприпаси. І також, на жаль, на базі нашого депо розмістив ремонтну базу, яка вже страждала, але, скоріш за все, ще десь вони не можуть простежити за технікою безпеки, і не повністю зруйнована ця база. Іване, а от про ті вибухи, які були напередодні, так, ви от сказали про те, що вони розпочалися вчора по обіді, а от що саме напередодні було вражено? Можливо, якісь є результати такі, які можна вже розказати? Що стосується обійнього вибуху, це, скоріш, ворожа, як я сказав, вже система ППО. Тому, на жаль, ми не можемо говорити про результати, а лише можемо говорити про те, що це небезпека для наших мешканців, тому що, я нагадаю, вже декілька разів було, коли ворожа система ППО працювала просто посеред міста Мелітополя, і після того декілька десятків будинків залишалося без даху. Буквально тиждень тому ми публікували відео, як залишки ракети з комплексу С-300 просто знаходили посеред вулиці в нашому місті серед житлових будинків. Тож це також один з методів терору, який терорист Росія чинить на наших тимчасово окупованих територіях. А от, до речі, бачив інформацію, це повідомляв Центр національного спротиву, що в Мелітополі росіяни відбирають у місцевих колаборантів закордонні паспорти. А чи є пояснення, для чого це робиться, і чи стосується це лише колаборантів? Здебільшого це стосується колаборантів і зрадників. Мало того, що відбирають у них закордонні паспорти, їх змушують власноруч писати розписки про те, що вони зобов'язуються не виїжджати з тимчасово окупованої території взагалі. Тож, що відбувається? Сьогодні проходить ротація зрадників. Якихось прибирають, якихось ставлять нових, але здебільшого це з континентальної Росії. Тих, кого прибирають, то в них беруть саме розписки і забороняють їм виїжджати. І зрозуміла теза чому. Тому що нікому не потрібні ці зрадники, тому що їх точно шлях один – це до в'язниці за нашим українським законодавством. Але також вони це роблять для того, щоб хоча б якось протидіяти спротиву. Спротиву той, який чиниться на тимчасово окупованій території. І один з ярких елементів того спротиву, який ми бачили за останній день – це публікація 16-річної дівчини, яка залишається на території тимчасово окупованого Мелітопольського району, яка просто топчить російський триколор. І, звичайно, ми розуміємо, в якій небезпеці опинилася ця дівчина, але це точно обличчя нашого мелітопольського героїчного спротиву. Пане Іване, дякую вам за те, що долучилися і, власне, розповіли деталі тієї бавовни, про яку ми всі почули і напередодні, і сьогодні зранку. Чекаємо, звісно ж, нових деталей про сьогоднішнє влучання. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.